Друзі, вітаю. Яке? П'яте. П'яте. Червня. Слава Україні. Героям слава. І так, друзі, продовжуємо працювати. Потрішки продвігаємося до кінця пасіки. Дивимося на якість маток, які або самостійно облетілися після підстановки маточника, або вже після підстановки плодної матки, так як маточник по якійсь причині не облетівся, матка. Дивимося, і при надобності бракуємо. Недавно був снятий ролик, коли ми пройшли нижній ряд, і озвучив, що дві матки потребували заміни. Одна сім'я, то не дві матки, а дві сім'ї потребували заміни. В одній там були, коротше, матка пропала, натягли маточники, і другу, коротше, недобре сіяла. І зараз ми вже дійшли ще з другий ряд, і от зараз в третьому ряду у нас залишилось 5 сімей. І після того, поки нічого ми ніде не міняємо, сяде все влаштовує. Ну, все рівно, от зараз одну сім'ю з вами подивимося. Що робимо? Піднімаємо, дивимося середню рамку, який розпліт. Матку не шукаємо, нічого не робимо. Якщо він нас задовольняє, лишаємо, все йдемо геть. Якщо щось не подобається, ну, от з вами і подивимося. Де там гальванка? Добре. Добре. З вами і подивимося. Так, і відразу по надобності зробимо деякі маніпуляції. Для чого нам все? Ну як для чого? Сім'ї ми по великому рахунку вже готуємо до зими, так як зараз у нас вже якихось результатів від сім'ї очікувати не треба, так як головних злітків у нас нема, зараз буде через, можливо, через пару днів почне липа. Ну все для нас подержувачі взяток, так як дерев тут дуже мало, то буквально на пальцях можеш порахувати. Так що зараз ми вже готуємо їх на зиму. Наша задача, кстати, забили ми полоски. Вислали нам полоски КВЛ. Середній ряд розложили, а отут забили. Так як не кожен день дивимося, а дивимося буквально по 5-10 сімей та і все. Так, добренько, будемо дивитися. Бачимо, і трутня вже настроїли. Так як сушнину ми давали різну. Все, тут нам більше нічого не потрібно. Такий розпліт нас задовільняє. Ставимо рамку назад. Ну і по великому рахунку, друзі, все. Ця сім'я, бачимо, що візуально нічого не потребує. При можливості, якби у нас були ще другі 145 корпуса, можливо, через якийсь час ми би їх розширили, після чого прийшлось інтенсивно підзагодувати їх, щоб вони швидко їх відбудували, залили нам, і ми могли ті рамочки скласти в сотохранилище. Ну так як у нас корпусів не дуже багато, прийдеться вже як прийдеться. Давайте подивимося, що вверху, так як після того ніхто їх не годував, а при надобності зараз дивимося, якщо потрібно, то годуємо. То тепер був взяток подержуючий, і ну, тут, наприклад, бачимо, як гарно виглядає. Тут, кстати, ще були залишки розплоду, трутню вийти не було можливості. Ну, от ці рамки, наприклад, зовсім повнемедні. Ну, це нові рамки, так як, якщо ми і клали їм взамін якісь рамки, то все. Та вони були запечатані. А оце це ми ставили їм рамки. Це або був розпліт, або це була вощина. Ну, отут точно оці рамки нові. Ну, оце така. З цього боку залита, а з цього пуста. Да, трутень отсюди і не вийде. Ми зараз сюди прийдемо тільки Бог зна коли. Трясеме його, нехай паде. Да, трішки попрацювали. Бджілки. Да, і тут є. Да, ну, тут з цього сторони є, з цієї мало. Трішки попрацювали. Цей мед у нас виходить для того, щоб на другий рік у нас були ці рамки. Ми ці рамки качати зовсім не будемо. Який би там вже мед не був, я недавно вже в ролику казав, хоч би то й була чиста акація, ми би це все рівно використали для тих цілей, які нам... Я поклав, немає?
Да, да. Ті, котрі нам більш потрібні. Так як кожен із нас тримає бджіл для своїх цілей, ну як для своїх цілей, для, скажімо так, для того, щоб якось заробити. І у кожного в цій нашій роботі є определені вимоги, є определені критерії, з чого ви заробляєте. Ми же заробляємо з одного, і оце ці рамочки нам як інструмент. Він нам потрібен для того, щоб з ним працювати. Якось так. Ну, цього року бачу, що більш-менш в нашому регіоні все ж таки взяток був. І це хвала Богу. Так, давайте подивимося ще одну. Тут що? Тут маточник не облетівся, ісходя із записі. Потім ми поклали 18 числа плодну матку. 21-го ми її випускали. І 24-го вона почала сіяти. 24-го. Зараз вже 11-12 днів. Печатний розплод має бути. І зараз подивимося. Ти теж бачу трутня. Наговор. Да, тут щось сімейка послабше. Тут сімейка послабше. Ну, матка сіє. Да. Да. Сіє. Печатний розпліт плотний. Нас він задовільняє. І теж так залишаємо. Ця сімейка послабша за сусідню. Тут, мабуть, навіть є лишні рамки, але все рівно. Ми в нашому випадку вже проаналізувавши ситуацію, що в таких сім'ях, якщо навіть є лишні рамки, ми їх не забираємо, але даємо собі отчет, що якщо ці лишні рамки вони повномедні, що вони служать як кормові запаси, так все одно. А якщо це просто сушнина лишня, туди все зовсім інакше, тут треба розуміти. Бо хтось каже, от у нього там три рамки лишні. Вони кормовими запасами, і ми їх не рахуємо за ті рамки, котрі б могли причинити шкоду. Так що, якось так. Або тут маємо, що вже матки. Це 18 числа, ми могли дивитися на 3 дні пізніше, значить, грубо говоря, з числа 15-го вона могла почати сіяти вже тут. 15-та сьогодні, ну от якраз тут починали тлубитися бджілки, тут же ще не починалися, можливо, і буквально за якихось днів 10 теж тут все стабілізується. Ну давайте ще одну подивимося. Тут ситуація була така, як і в сусідніх машинах. В сусідній сім'ї тут теж матка облетілася після маточника. Да, 6-го ми ставили. Да. Маточник точно плюс 12. Так, 18-го числа мало сіяти. Ми одразу 18-го дивились. Угу. Де його немає? Там. Корпуса бачу 145 всі важкі. Та й хвала Богу. Так. Зрізаємо відразу нарост, щоб не було лишнього. Так. Ну і дивимося. Ну тут теж розпліт якісний, як це моль. Да. Так, Машенька, так, якби я її питав, я констатував факт, що моль, ці рамки стояли у нас в сотохранилище якийсь час. Можливо, там якісь яйця були, вилупилися. Так що трішки залишився такий слід. Вилупилося яйце, і от зараз лазяє під куколками бджіл. І приподнімаючи їх від дна ячейки, і бджілки ті ячейки не закривають. Ці бджілки, вони дозрівуть, вони вийдуть. Просто якщо скупчення молі в тому місці буде багато, то ця їхня паутина може дуже бджілок обволакувати в оцих новорождених. І вони можуть вийти, звісно, такі з поврежденими крилами, щоб просто потім не будуть мати можливість літати. А можуть і вийти, і бути нормальними повноцінними бджілками. Ну, все рівно трішки хуже якості.
Якось так. Тут у нас що? Тут у нас теж щось сіє. Ну давайте ще одну ісю подивимося. Так. Так, дивимося сусідів. Так, де у нас немає тут, тут. Місця? А ну держиш? Держ. Угу. Так. Вже немає там місця. Треба поставити так, щоб я тут правильно поставив. Так, подивимося тут. Із-за того, що у нас брак рамок, ой, кажу брак рамок, брак корпусів таких нуклеусних, ми вирішили поділити всіх порівну і залишити на двох корпусах розплод для матки, щоб вона сіла, і один, щоб був як кормовий, і щоб матка туди не піднімалася. Ну, бачу, тут уже теж гарний розпліт. Так, да, все, мені ти теж більше нічого не цікавить. І по великому рахунку ця сім'я теж закривається. І більше тут робити нема що. От такі спостереження за всіма нуклеусами. Трішки почистити, бо коли ми перекладали їх з вуликів, бджіл приходило струшувати, то маса пчели була, котра вилізала, і приходилося, бачимо, що при закритті другого корпуса трішки їх подавити. Так, де у нас? Так. Друзі, от така у нас робота, і це вийшло, ми вже дійшли і третій рад, і у нас поки статистика не міняється, тільки залишаються дві матки, котрі дві сім'ї, котрі потребували заміни. Так що, на мій погляд, це дуже гарний результат, так як все рівно, в будь-якому випадку, при купівлі маток, при виводі маток, при самостійній роботі з матками, все 100% не облітиться. Якщо навіть все 100% облітиться, то щось то треба буде замінити. Ви, як бджолярі, або купці, або ну, цікавлюючі, маєте розуміти цей факт. Ну, 100% ніколи не буде, але якщо у вас, грубо говоря, із 10 куплених маток 8 гарно працюють, як на мій погляд, це вже дуже добре. Так би, якби було з племінними матками або з матками менструвального семенення, це би було зовсім шикарно. Але це далеко не так. Все, друзі, продемонстрували, як це виглядає. Все, ми це зробили, ми впевнені в тому, що матка сіє повноцінно, гарно, якісно. Тепер нам що треба по великому рахунку? Все. Якщо не буде взятка, а ми його будемо аналізувати по контрольним весам, значить будемо підгодовувати, якщо буде взяток, нехай собі носять, складають, і потрішки чекаємо вже серпня місяця, ну там півтора, там трішки більше, і починаємо обробляти. Після обробітки будемо забирати 145 корпуса, навіть сперед обробітку їх заберемо, обробимо і запустимо в зиму. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні! Героям слава!